Застати Геннадія Корбана тепер можна або в суді, або в лікарні. Це інтерв'ю політик знову дає в стаціонарі. Медики наполягли на цілодобовому нагляді. Состояние пацієнта після перенесеного стресу ухудшилось. Ми вынуждены были пацієнта госпіталізувати. Зараз йому оказується лечебна діагностична допомога і динамічне наблюдення врачей. Більше того, дослідження, якого вимагала від Корбана міліція, Людмила Лесничук вважає не тільки недоцільним, але й ризикованим для пацієнта. Да, в даний момент вона може угрожати стану здоров'я пацієнта, ухудшенню стану функції його печені і почок із-за гепатонефротоксичності контрастного вещества. Тим не менше, лідер УКРОПу прийшов до кардіоцентру з готовністю до судмедекспертизи. Там, за його словами, шестеро представників ГПУ повідомили, Геннадій Корбан має пройти процедуру, але не в Дніпропетровську, а в Києві, і встигнути до 18-ї години цього ж дня. Я відмовився приймати це повідомлення в зв'язку з тим, що я був без адвокатів. Подобне повідомлення, згідно процесуального кодексу, не повинен вручати в присутності адвокатів. Вот. И тем более, что меня не уведомили заранее о том, что отменили постановление о проведении экспертизы в Днепропетровском кардиоцентре. Ну, то есть это такое циничное издевательство, иначе это нельзя прокомментировать. То есть я даю согласие, прихожу, тут же говорят, что оно отменено, едьте в Киев. Ну, то есть это как бы при том, что при всем при этом, что я нахожусь, прохожу стационарное лечение и фактически пределы города не покидаю. Ну, а кроме того, я думаю, что гражданину Шопину надо было, может быть, все-таки действительно проявить смекалку и поинтересоваться хотя бы расписанием авиаперелетов и ЖД. Сообщение между Днепропетровском и Киевом, то есть у нас еще, пусть тогда либо прокуратура заведет телепорт, чтобы можно было телепортироваться, да, либо оплатит мне чартер, и тогда я, наверное, успею. Геннадій Корбан проситиме лікарів знову перевести його на домашнє лікування, аби перебувати поруч із родиною. Наступне засідання за справою Корбана Печерський суд призначив на 29 грудня. Лідер УКРОПу планує взяти в ньому участь дистанційно у формі відеоконференції.